В ефірі «Поділля Центр» – інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Сімейне наметове містечко розгорнуть перед Хмельницьким кінотеатром імені Тараса Шевченка 17 травня. Захід відбудеться в рамках проведення фестивалю сім'ї. Про це повідомив голова оргкомітету фесту Валерій Хома. За його словами, це четвертий фестиваль у Хмельницькому. Приурочений він Всесвітньому дню сім'ї, який відзначають 15 травня. Ініціатором проведення фестивалю сім'ї в Хмельницькому є Духовна Рада, релігійні та громадські організації міста. Основні заходи відбудуться 17 та 18 травня. В ці дні ми розгортаємо роботу так званого сімейного наметового містечка, де будуть представлені громадські організації, які опікуються сім'єю в нашому місті. 18 числа в нас буде ряд заходів, зокрема, це буде футбольний турнір, спортивні ігри в парку Івана Франка, а також дитячі забави, дитячі ігри біля кінотеатру імені Шевченка. Містечко арт-дизайну, де діти зможуть долучитися до формування дизайнерських об'єктів європейських міст. Парижу, Риму і інші європейські міста, тому що 19 числа – це День Європи. Завершить фестиваль сім'ї у Хмельницькому «Хода», яка відбудеться 19 травня о 13-й. Флешмоб «Вишиванка. Одяг вільних» до Дня вишиванки відбудеться в Хмельницькому. Про це розповіла заступник голови молодіжної громадської ради зі студентського напрямку Анна Левшун. За її словами, відбудеться флешмоб 16 травня о 17-й на майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Це буде низка заходів. Перший із них – це новонароджені у вишиванках. Це захід, коли мер міста Хмельницького разом із молодими та ініціативними приходять у перинатальний центр та дарують новонародженим у ніч на День вишиванки власне вишиванки. Але цьогоріч ми додамо до свята більшої атмосфери, також якихось, можливо, інших подарунків і також подаруємо настрій. Далі наступний захід – це відбуватиметься флешмоб до Дня вишиванки. Оскільки святкування до Дня вишиванки припадають на 3 тиждень травня, цьогоріч це співпало із святом із Днем пам'яті репресованих. Робитимемо флешмоб, де відтворюватимемо контур вишиванки, але це буде флешмоб із елементами реконструкційно-театралізованого дійства. До заходу планують залучити 500 учасників, розповідає Анна Левшун. Також у цей день планується перегляд документального фільму «Вишиванка. Спадок нації» у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Початок сеансу о 19-й. 81-річний житель Меджибожа Іван Мудрик, відколи вийшов на пенсію, почав майструвати на своєму подвір'ї фігури, які ви зараз бачите. Виготовлені вони з різного непотребу від власного господарства, каже Іван Мудрик. Це металеві фігури різного стилю та форми, які він власноруч розфарбовує та розташовує на даху господарських будівель на своєму подвір'ї. Наша кореспондентка сьогодні планує навідатися в садибу скульптора-аматора. Її репортаж ви побачите в наших наступних випусках новин. Близько 40 школярів Хмельниччини змагались на обласних відкритих змаганнях учнівської молоді з авіамодельного спорту, повідомляє директор обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Григорій Гончарук. До участі запрошували авіамоделістів до 18 років. Змагались учасники з кордовими моделями літаків у 4 класах – швидкісний літак, пілотажний літак, гоночний літак та копія літака. Оксана Шатайло, завідувач відділу науково-технічної творчості обласного центру, каже, перемогла команда Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості. Друге місце посіли учні Кам'янець-Подільської філії обласного центру науково-технічної творчості. Бронза у авіамоделістів з Городка. У збірну команду області з пожежно-прикладного спорту увійшли 12 школярів. Це учні шкіл Хмельницького, Кам'янець-Подільського та Городка. Вони з 1 до 7 липня братимуть участь у чемпіонаті України з пожежно-прикладного спорту в Харкові, повідомляє заступник головного судді обласних змагань Сергій Поліщук. На старт! Увага! Рух! Зазвичай ми виступаємо достойно, завжди ми знаходимося в десятці кращих команд України, проте є деякі питання, на якими ми щорічно працюємо, по тій причині, що ви розумієте, що діти – це визначена категорія, яка кожен рік вона оновлюється, і то не в рік, а в рік по 2 рази. Оновлення йде колективу. По тій причині, що за півроку підготовити, скажімо так, чемпіона чи призера всеукраїнських змагань – це якби дуже складно.
За словами заступника головного судді чемпіонату області, Хмельниччина – єдина в Україні область, де на змагання з пожежно-прикладного спорту запрошують дівчат. Ми вже другий рік поспіль проводимо змагання, єдині в Україні, такі проводимо змагання серед дівчат. На даних змаганнях нас представлено 21 представниця всіх районів області та міст обласного значення. Також серед юнаків представлені 234 чоловіка. Готуватимуться юнаки і дівчата, члени збірної команди області, каже Сергій Поліщук, на спортивній базі Державної пожежно-рятувальної частини в Хмельницькому. За його словами, тут є усі умови для підготовки. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже менше, ніж за півгодини. Побачимось!